Слава Україні! Героям слава! Пане Максиме, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на вашій ділянці фронту з початку цієї доби? Ну, оперативна ситуація на Авдіївському напрямку є незмінна. Ворог продовжує свої безрезультативні атаки. Кількість бойових зіткнень не зменшилась, тобто ворог, як і діє за планом, тобто він намагався оточити Авдіївку з північного і з південного флангу. По суті, це він і продовжує, намагаючись розширити сірі зони. А якщо з півдня, це розширити Клішню, так звану, яка для того, щоб завершити оточення Авдіївки з півночі, перейти залізничне полотно і зайти в міст самі Коксохім або перерізати логістичний зв'язок з Авдіївкою. Але поки що це йому не вдається завдяки титанічній роботі сил оборони. Ворог несе втрати, але не відмовляється від свого плану, про який я тільки що сказав. Так само він, москальня, продовжує завдавати авіаударів по самому місту, по населених пунктах, які навколо нього. Тобто це Северне, Бердичі, Орлівка, це Очеретіне, тобто завдаються авіаудари, обстріли ФСЗВ, артудари. Також один із третіх напрямків, куди намагається москаль зайти в Авдіївку, це сама Авдіївська промзона, намагаючись пішими атаки, тобто атаки піхоти малими групами, намагається зайти на певні позиції, що йому не вдається завдяки героїчній роботі сили оборони. Пане Максиме, за даними Інституту вивчення війни, росіяни зараз от біля Авдіївки знову накопичують свої сили для того, щоб піти потужніше у наступ. Чи зараз ви це спостерігаєте, що вони підтягують резерви? Ну, дивіться, Донецьк завжди був логістичним центром, тому що це і не дивно, велике місто. Відповідно, туди завжди стягувались певні резерви, акумулювалися певні сили, в тому числі як живої сили, так і техніки. Відповідно, так, є звіти, є й певні цифри, там 40 тисяч живої сили, більше-менше, там плюс 10 тисяч, якби це не звучало. Але знову ж таки, Донецьк є логістичним центром, і ми можемо лише предполагати, тобто, що вони можуть піти на Авдіївку, але оскільки вже як мінімум от за цей місяць останній було відбито дві потужні хвилі атак, це ж не означає, що була хвиля, і потім зупинка, хвиля, і потім зупинка. Ні, після цих хвиль відбуваються постійні бойові дії, постійні атаки піхоти, але оскільки дві такі хвилі потужні було відбито з величезними втратами для кацапів, відповідно, це тільки за самими скромними підрахунками більше 100 одиниць техніки було знищено, так, то відповідно є ймовірність того, що ця вся сила піде не на Авдіївку, а можливо на Мар'їнку, можливо на Увида. Тобто це дозволяє саме їхня логістика. Але сили оборони, які на Авдіївці, вони готуються до всіх можливих варіантів, в тому числі і трьох основних, яких я назвав. Це перший – це лобова атака в промзону, тобто через промзону зайти на Старуху, яка так називається стара частина Авдіївки. Це з півночі спробувати зайти на Авдіївський Коксохім, а з півдня розширити Клишню і завершити оточення Авдіївки. Тобто всі ці варіанти сили оборони розраховують, готуються до них. І я впевнений, що в достатній кількості, якщо на нашій ділянці буде перебувати ударних дронів, дронів камікадзе і, звичайно, боєприпасів для нашої артилерії, їхні плани не будуть здійснені. Тобто вони, як і перші дві хвилі, можуть вдало просто згоріти. Але я кажу, перші три чинника має бути виконано, щоб знищити тут москаля ефективно і результативно.